Все починається із заправки плівки у фотоапарат. Це Київ 88, це радянська середньоформатна камера. Для тих, хто вперше бачить цей процес, він може здаватися механічним. Але насправді це цілий ритуал для кожного фотографа. Чесно кажучи, я не знаю, чому саме фотографія, але це перше таке крупне хобі, з яким я напряму дуже стикнувся. Заправка вимагає певної вправності. Потрібно зробити все обережно, щоб не пошкодити плівку. Ми будемо знімати на чорно-білу негативну плівку. Це як вдихнути життя в камеру. Кожна плівка – як чисте полотно, яке чекає, щоб на нього нанесли світло. Перше, що я роблю, це ідея. Це я підбираю ідею, яку я хочу зробити на зйомці. Я підбираю референсів, шукаю моделі, які підійдуть більше під цю зйомку, під цей стиль. Коли плівка заправлена, починається найцікавіше – зйомка. На етапі підготовки я підбираю якісь пози, які я хочу побачити на зйомці. У студії важливо все – світло, поза, кут. На плівці ти працюєш з кожним кадром, як із чимось цінним. Коли ти фотографуєш, ти думаєш, чи варто робити цю фотографію, чи ні. У тебе немає нескінченних спроб, як у цифровій фотографії. Тут кожне натискання на спуск – це рішення. Крок до створення образу. На середньому форматі у тебе всього 12 кадрів, і ти дуже-дуже уважно підходиш під кожну фотографію. Я просто беру сцену, яку я вже собі задумав, яку я хочу побачити в кадрі, і просто експоную її через експонометр. Він показує дані, які я можу використовувати на камері. Ти відчуваєш момент і думаєш, коли зробити кадр. Плівка вчить думати на кілька кроків наперед і бути більш свідомим під час процесу. У цьому і полягає особлива чарівність плівкової фотографії. Після повної зйомки плівки ми її скручуємо. Потім ми її дістаємо з камери. І ми готові проявляти цю плівку. Ми беремо нашу плівку, і нам її треба в повній темряві поставити в бак для проявки. Робота з плівкою – це особливе мистецтво, яке потребує часу, терпіння і уваги до деталей. Але саме ці зусилля роблять кожен кадр унікальним і цінним. Треба, як мінімум, дуже добре вміти заряджати плівку в бачок, а це вже скіл, який треба тренувати, тренувати і тренувати. Проявка. Цей процес – справжня алхімія. Спочатку ми її проявляємо в проявнику деякий час. Ти занурюєш плівку у проявник і дивишся на годинник. Це саме перемішування плівки в баку. І це агітація. Для чого це потрібно? Для того, щоб бульбашки, які збираються на хімії і на плівці, ти їх просто збивав. Потім в нас іде стоп-ванна, зупинка всіх хімічних процесів. У нас залишається 4 хвилини.
десь на 30 секундах ми почнемо потроху зливати. Трохи там водичкою, трохи там. І будемо стоп заливати. Це фіксаж, який залишає саме ось цю фотокарточку на плівці, на емульсії. І з часом на плівці починають з'являтися образи, які ти щойно зняв. В ідеалі промити це все водою, і потім ми можемо почати сушити нашу плівку і бачити наші вже готові кадри. Я не всю плівку ріжу. Коли ти друкуєш фотографії, це зручно, коли ти в фотозбільшувач вставляєш плівку, вона в тебе не лежить ось таким рулоном, а вона просто кусочками, і це зручніше. Заключний етап – це друк фотографії. Тут ми переносимо зображення з негативу на папір за допомогою спеціального обладнання. Фотодрук чорно-білої плівки – це в нас 3-4 етапи. Самий перший етап – ми вставляємо негатив в фотозбільшувач і кадруємо наш кадр на бумазі, щоб він був різкий, ровненький і все було добре. Ми шукаємо правильний час для експонування нашої бумаги. Спочатку смотримо там 1 секунду, потім 2, 3, і ось так ми шукаємо правильну експозицію. Происходить магія. Ми бачимо кадри, які ми зробили на плівку, вже на бумазі. Кожен крок процесу потребує точності, особливо під час налаштування світла й часу друку. Потім, після цього, коли ми знайшли на тестовій полосці правильний час, ми друкуємо повністю всю фотографію на бумагу. Це справжня жива фотографія, з якою не зрівняється жодне цифрове зображення. Це момент, коли кадр, який ти побачив через видошукач, з'являється на папері. Це як відкрити подарунок. Ти точно не знаєш, що там, поки не побачиш на власні очі. Це не просто зображення. Це результат роботи світла, хімії та творчого бачення. Мені треба її ось так от провести, щоб вся вода вийшла з фотографій. І потім вже можна її зняти і повісити на якийсь гачочок або прищепочку. У фотографії є текстура, глибина та, звісно, своя історія. В цифрову епоху аналогова фотографія залишається символом повернення до справжнього фізичного мистецтва. Не знімаєш на пленку, підор. Сыр в бак, Що? добавляешь апельсинового сока, Зачем мне это надо? выливаешь, у тебя проявленная черно-белая пленка. Есть цифровая фотография.